Всім привіт! Це канал Military Model, Мене звати Денис, і сьогодні ми з вами будемо будувати модель вантажівки ЗІЛ-131 в 72 му масштабі. І так, будівництво починаю з побудови рами та ходової, як це пропонує інструкція. Рама даній моделі виконана однією деталлю. Паралельно я будував Зіл-131 штабну машину. І якщо деякі нюанси будуть в цьому відео упускатися, якщо будуть пропущені певні етапи будівництва, пропоную вам звернутися до попереднього відео в міркуванні того, щоб не дублювати однакові елементи побудови, я все залишив в першому відео. В цьому будуть більш такі окремі нюанси по конкретній даній моделі. І з нюансів можу сказати, що вийшло так, що сама рама в даній модельці. Вийшла трошки деформованою. Так, вона виконана однією деталю на одному ливнику, і під час транспортування, можливо, пакування вона була трошки викручена, на відміну від командно-штабної машини. Тобто, в принципі, два однакових набори, але є свої нюанси, є своя лотерея. Тому, якщо вам випала моделька не дуже низької якості, не засмучуйтесь, якби як лотереї, візьміть другий білет, так другу спробу. Проте, із елементами, що трошки деформовані, в принципі, можна попрацювати, і це буде, скажімо так, більший експірієнс, більший досвід, і в принципі, ви запам'ятаєте цю побудову. І так, від'єднав від ливників дрібнички, які будуть встановлюватись на раму, так як це 72-й масштаб. Тут майже всі деталі дріб'язкові, проте якість лиття достатньо непогана. Я завжди роблю відсилки до свого дитинства, що в 90-х моделі в навіть 35-му масштабі не могли похизуватися якістю пропрацювання дрібниць, як зараз, наприклад, 72-й масштаб. Той же так, після того як деталі були відділені, я їх забрав на шліфування, бо майже кожна деталь має слід від стикування перасформ, які потрібно обробити, щоб в подальшому це все не. Псувало загальний вигляд моделі. Так. Першим ділом встановлюю двигун. Встановлюється він майже без труднощів, так як рама була трошки вигнута. Є нюанси по стикуванню, так як цей радіатор був трошки вигнутий. На відео це не видно. Я намагався вигнути раму до нормального вигляду поза кадром. Про те, щоб мали на увазі, можуть бути певні нюанси. На які потрібно звернути увагу. До речі, раніше я будував CRP l 163, якщо я не помиляюсь, у виконанні бортового і вантажівки та вантажівки радіозв'язку майже як тут командно-штабна машина і машина бортова. Там також був нюанс, коли на бортовій машині, прямо як співпадіння, рама в передній частині була вигнута, і довелось будувати разом з. Моторним відсіком, щоб вирівняти геометрію за рахунок такої жорсткої об'ємної конструкції, двигуна та корпусу самої кабіни вантажівки. В цілому результат вийшов гарний, певні нюанси, але в цілому збірки мені сподобались. Із різних дрібниць встановлюється лебідка, вали і прочі елементи ходової. По нюансам, хочу сказати, що майже. Всі елементи, будь то е, барабан-лебідки, будь-то будь-які вали, вони виконані трошки довшими, ніж мають бути. Тобто перед встановленням обов'язково приміряйте деталь на її посадкове місце і краще підшліфовуєте виступаючі елементи, ніж зрізаєте їх, бо можна завжди зрізати щось зайвого. Як о, говорить прислів'я, що сім раз відмір один раз відріж краще. Ніж один раз відрізати, сім раз прошліфувати по якомусь мікрону і в цілому досягнути ідеального варіанту. Так, перехожу до будівництва коліс. Вони тут виконані з двох половинок, і з нюансів вони мають різний малюнок протектора: правий і лівий колеса. Головне це не переплутати. І так, на відміну від командно-штабної машини. Дані машини відрізняються кунгом та кузовом, тобто наповненням самої рами поза кабіною. І так, в принципі, якщо ви там колись будували машинки, нічого нового, пол в вантажівці, а також бокові передні задні борти. В цілому, це така однотипна штука для всіх модельок бортових грузовиків. В принципі, як нюанс, як виключення, можна подивитися на британські вантажівки. Вони мають певні нюанси, в цілому виглядають цікавіше, ніж їх аналоги ті ж американські, німецькі або радянські вантажівки. Великі деталі я завжди раджу проклеювати над рідким клеєм. Він довше підсихає і завжди можна поправити нюанси по геометрії. Так, як на відміну від надрідкого клей по типу моменту, секунди, прихватує деталь майже миттєво, і потім виправити щось проблематично. Потрібно підривати, клей вже стає погано клеїтись, потрібно заново знімати деталь, промазувати клеєм, тобто зайві хлопоти при такій рутинній роботі. Із нюансів встановлення, яке завжди нагадую, приміряйте деталі. Між собою, наприклад, направляючи кузову знизу, мають чітко встановитися на раму. Якщо бачите, там є виступаючі е, такі елементи кріплення, вони знаходяться в районі бензобаків, і вони налазять як на сам бензобак, так і на таку виштамповку елемента, імітацію елемента кріплення. В принципі, щоб не було якихось дефектів, це все краще пройтись. Ножем або надфілем зрізати виступаючі елементи з рами і встановити деталь на місце. Другий нюанс там встановлені ресивери гальмівної системи. Якщо ви приклеїте їх вище, ніж потрібно, вони також впиратимуться в елемент кузова. Тому краще встановлення цих ресиверів вже відтермінувати на момент, коли будете приміряти раму. В принципі, в мене вийшло все нормально. Я якось це передбачив. Але якщо будете будувати, краще вже з'єднувати деталі в комплексі. І, в принципі, щоб встановити вірно кабіну і кузов, не поспішайте це робити одразу. Спочатку встановити кабіну, тому що в неї є жорсткі місця, воно там фіксується з переднім бампером. потім встановити елемент, де знаходиться запасне колесо, і вже за цим встановлювати на місце кузов. Так, що можу сказати по будівництву? В цілому з вантажівкою командно-штабною, якихось відмінностей немає, крім того, що рама була погнута. Плюс кузов це і плюс, і мінус. Він порожній виглядає якось примітивно, проте його можна наповнити чимось цікавим. В цьому відео це вже не йде в збірку, але коли я буду допрацьовувати даний автомобіль і командно-штабний. Можливо, в одному з наступних відео я наповню даний кузов тими дерб'язковими елементами, що залишились в мене з попередніх будівництв. Наприклад, це інструмент, що мав встановлюватись на БТР-3 РК. В принципі, на фотографіях реальних прототипів я цього не знайшов, тому вирішив не застосовувати і покладу там, здається, є сокира, лопата та. Вилка, здається, якщо не помиляюсь, ці всі елементи я покладу в кузов. Плюс з командно-штабної машини також в наборі були дві лопати, які не застосувались. А також на командно-штабній машині були елементи для кондиціонування та фільтрації повітря, які встановлюються в передній частині кунгу. Їх також якось можна обіграти та встановити в кузов. І так, деталі профарбовані. Кабіну профарбував так само, як і в КШМі. Колеса, рама і, в принципі, на кабіну наніс дві білі полоси на кузов спереду на капот і на двері. Фотографії бачив по мотивам автомобілів АТО 2014 року. В принципі, реальних прототипів конкретно не знаходив, але дуже багато моделів є саме з таким малюнком на кузові. До речі. Завжди нагадую, що потрібно підтримувати наші збройні сили, наших волонтерів, підтримувати людей, які потребують вашої підтримки. Тому що ми трошки забуваємо, війна триває з 2014 року. Завдяки зусиллям наших збройних сил ми її би, тимчасово не бачимо. Коли там періодично немає явної загрози, ми би, живемо своїм, можна сказати, мирним життям, час від часу, тому щоб ці періоди були довшими. Не забувайте підтримати Збройні сили або донатами, або гарними справами. І, в принципі, не забувати про ті героїчні подвиги, які вони ну, роблять для того, щоб ми могли жити не звертаючи увагу на певні складності, що виникли в нашій країні. Дякуємо їм за це. І, в принципі, кожен раз маєте дякувати, коли займаєтесь своєю роботою, знаходитесь з сім'єю. Ну, що я буду вам розказувати, це вже, в принципі, ваш вибір, який ви маєте, в принципі, свідомо розуміти. Далі встановлюю вікна. Непоганий лайфхак. Раніше я завжди випачкував вікна клеєм. Проте з надрідким клеєм це можна зробити трошки легше. Встановлюєте детальне місце і капаєте клей не на саму прозору деталь, а десь поруч з нею. Наприклад, на кабіні є виступаючі елементи, можна. Крапнути туди трошки клею, і він завжди заповнює всі впадинки. Тобто стик між кузовом, кабіною та склом, він заповнить саме по шву. Головне не переборщити клею, щоб він не налився на поверхню скла. Тоді вже ну, скло буде трошки зіпсоване. Так, тут маємо верхній такий виступ, під який можна крапнути клею і він реально заповнює всі прогалини між автомобілем та прозорою деталю. Є нюанси по встановленню бічних вікон, вони трошки більше, ніж отвори, тому я вирішив зрізати зайве і встановити тільки е, хвіртки у такому виконанні з відкритими вікнами. По-перше, це буде цікаво, по-друге, буде видно салон, а в ньому ну, плюс-мінус яка ніяка є деталізація. Є органи керування, руль, речі коробки передач, педалі, ну і плюс можна промалювати щось. Схожа на панель приладів на самій е, передній частині кабіни автомобіля. Так, попередньо промальовуйте фари. Не забувайте промалювати і відбівачі, і елементи для поворотників в таку помаранчеву фарбу. В принципі, далі воно все одно буде закрите решіткою, проте буде непогано проглядатись. Кабіна встановлюється достатньо просто, ніяких нюансів. Встановленням нема. Попередньо, здається, на кашемі був нюанс з підкрилками. В варіанті, коли їх не встановив, все чудово стало на свої місця, як конструктор. В принципі, гарна геометрія, гарна стикуємість, і отримуєте тільки задоволення від самого процесу будівництва. Так, тут можна пройтися... По фарбі не боятися її зіпсувати, все одно нижні частини я буду припилювати пігментом. Як бачите, рама вже в пігменті, вирішив проекспериментувати і нанести пігмент ще до встановлення основних вузлів. Для того, щоб в таких складних місцях, як там за колесами зверху, не було прогалин в пігменті. Кабіна стає на своє місце. І з нюансів, те, що карданний вал в передній частині, там, де він Виходить з коробки передач, він трошки впирається в раму, тому завчасно потрібно його там, буквально на міліметр підшліфувати. Здається, в відео з побудовою кашему я це докладно показував, тому тут вирішив не дублювати. Якщо не знайдете в тому відео, просто пам'ятайте, що є елемент, який виступає з кардану, який буде впиратись в кабіну. Не забудьте його прошліфувати. Так, кабіна майже встановлена. Із нюансів, дивіться, щоб візуально вона стояла рівно, щоб впиралася рівно в передній бампер та не заважала іншим елементам. Так, встановлюємо на місце кузов. Попередньо не забудьте встановити елементи вихлопної системи. Це і саме і глушник на рамі та труби, що йдуть від двигуна до. Глушнику та труба на вихлоп. Вона трошки цікавої форми, виходить в повітрі над колесами, тому, коли будете її клеїть, придумайте, що їй потрібно щось буде впарте можливо, якимись зубочистками. Так, встановлюємо попередньо захист на фари. Він трошки немасштабний, але в цілому виглядає ну, плюс-мінус для такого масштабу непогано. І так, на завершення всієї побудови встановлюємо задні фари. Попередньо профарбувавши їх, тут є і червоний, і помаранчевий колір. В принципі, їх в подальшому можна буде все одно припилити, так як машина вся в такому піщаному пилі. Тому, якби, за деталізацію можна не переживати. Проте, якщо ви будуєте машину для якогось парадного варіанту або чисту, то тут же потрібно буде звернути більше уваги на такі нюанси. Завжди цікаво виглядають. Підтікаючи якісь там частини мастила з редукторів, можливо, це допрацюю в фінальному варіанті побудови машини. А також підтікання, наприклад, палива з бензобаків. На завершення встановлюю бризговики на задні колеса. Проблем з встановленням немає, вони не впираються в колеси. Я, якщо чесно, думав, що вони будуть в передній частині трошки заважати, тому що там проміжку між колесом та баком майже немає. Проте конструкція самої модельки дозволяє встановити це без додаткових зусиль, в принципі, з непоганим фінальним результатом. І так, моделька майже готова. Роботи по фінальному допрацюванню цієї модельки та командно-штабної машини будуть в наступному відео, тому не забувайте підписатись. Поставити вподобайку, якщо вважаєте, що це відео було корисним, та залишити будь-який коментар. А на цьому все. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Любіть та підтримуйте Україну. До нових зустрічей. Бувайте!